За чистотою в одному з французьких парків відтепер стежитимуть ворони. Птахів натренували збирати дрібні відходи і зносити до смітників. Як це вдалося і чого принаймні можуть навчити людей? Дивіться далі. На варті чистоти в тематичному парку П'ю-Дюфу, що на заході Франції, незвичайні прибиральники. За порядком відтепер тут стежить загін із 6 ворон. Їх навчили підбирати дрібне сміття, недопалки, обгортки, папірці і зносити до спеціальних скриньок. Коли птах кладе туди свою здобич, отримує смачну винагороду. Ворони – товариські птахи, які зазвичай живуть з граями, до того ж дуже розумні. Якщо ворона зрозуміла, що за кожен папірець отримуватиме смаколика, то готова працювати так цілий день. Пернатим вдавалося кілька разів обдурити свого тренера, отримавши їжу за шматочки простої деревини. Проте таке трапляється нечасто, каже дресирувальник, адже ворони – старанні учні і попри їхню репутацію можуть підбирати не лише те, що блищить. Мені ці птахи завжди подобалися, та зазвичай їх недооцінюють. Тепер люди можуть поглянути на їхні таланти з іншого боку, і це мене тішить найбільше. Є у птахів-санітарів і глобальніша місія – виховувати людей. Адже хіба можемо ми зватися розумними істотами, якщо навіть ворони знають, куди треба кидати сміття? Насправді, коли птахи збирають недопалки, це ненормально, бо це мають робити люди, ось що ми хочемо показати. Охайні птахи відвідувачів парку вражають і надихають. Таке видовище змушує замислитися, а що ми можемо зробити, аби планета стала чистішою. Прекрасна ідея. Птахи показують, що ми маємо робити. Це чудово. Фахівці в П'ю-Дюфу працюють з воронами не перший рік. Ідея долучити пернатих до прибирання з'явилася під час традиційних пташиних шоу, які влаштовують у парку. Там ці птахи підбирали троянди і дарували їх глядачам. Хоча тепер їхнє завдання не таке приємне, дресирувальники запевняють, для ворон це гра, від якої вони отримують задоволення. Анна Філь, новини телеканал Інтер.